2015 році американська компанія MDIF почала роботу над створенням нової світової мережі доступу в інтернет під назвою Outernet. У компанії планують розмістити на навколоземній орбіті безліч мініатюрних супутників і з їх допомогою покрити мережею Wi-Fi всю земну кулю. А днями компанія Google почала реалізовувати свій план покрити інтернетом всю землю. Ідея Loon Project полягає в тому, що повітряні кулі будуть літати на висоті близько 20 кілометрів над рівнем моря і передавати сигнал Wi-Fi. Джерелом енергії стануть сонячні батареї, що розміщені на кулях. За день вони накопичують енергію на всю ніч, тому перебоїв з мережею бути не повинно. Кожна куля буде оснащена GPS-навігатором і прикріплена до певної географічної зони. Ідея компанії Google глобальна і амбітна, аж до того, що винахідники цієї системи хочуть домогтися від ООН занести в права людини пункт про вільне користування інтернетом. Перша повітряна куля з сигналом безкоштовного Wi-Fi запущена над Шрі-Ланкою. Тому віримо, сподіваємося, чекаємо і ми.